Бажаю здоров'я, шановні українці. Маємо новий пакет оборонної допомоги від Сполучених Штатів Америки обсягом 725 мільйонів доларів. Це дуже потрібні речі: боєприпаси для хаймерсів та артилерії, протитанкова зброя, протирадарні ракети. Дякую президенту Байдену, обом партіям, Конгресу і усьому народу США за цей сильний пакет. Ми робимо все, щоб знизити можливості окупантів, здатність російської армії нести терор по українській землі. Послідовно знищуємо логістику терористів, їхні склади і штаби. Загальні втрати ворога тільки убитими вже наближаються до 65 тисяч. Стільки громадян Росії віддали своє життя за можливість купки людей у Кремлі ігнорувати реальність. І по тому, як триває російська могілізація, можна сказати, що і 100 тисяч загиблих громадян Росії не спонукатимуть Кремль про щось задуматись. Тільки реальні перемоги України, тільки реальний захист вільним світом самого себе від російського терору і шантажу, захист санкціями, захист допомогою Україні, тільки повне витіснення окупантів з української землі і демонтаж агресивних можливостей держави-терориста – все це шлях до миру. Мир стане можливим тоді, коли для Росії стане неможливим її терор. Цієї та минулої доби різні регіони нашої держави зазнали російських атак, зокрема ракетами та іранськими дронами. Частину ракет і дронів збито. Але, на жаль, не всі. На жаль, є руйнування та жертви. Донбас, Запоріжжя, Миколаївщина, Харківщина, Сумщина, Київщина, Дніпропетровщина та деякі інші області нашої країни. Ми робимо все, щоб збивати більше ворожих ракет і дронів, щоб знешкоджувати більше ударних позицій російської армії. І обов'язково настане той день, коли наша держава зможе виконувати це завдання на 100%. Я хочу сьогодні знов подякувати усім нашим людям, які оперативно ліквідовують наслідки російських терористичних ударів. Нашим енергетикам, працівникам ДСНС, комунальних служб та місцевої влади, нашим будівельникам, працівникам Національної поліції, урядовцям, які координують процес відновлення. Хоча у деяких наших містах і районах енергетики ще змушені за графіком обмежувати постачання електрики для збереження стабільності системи, ми робимо і зробимо все, щоб відновити технічні можливості для постачання. Також у звільнених районах на Харківщині, на Херсонщині, на Донеччині, у Лимані, у Святогірську працюємо над поверненням порядку, соціальних і медичних послуг, енергопостачання, зв'язку, пошти, водопостачання, газу, де це можливо. Наприклад, почали повертати газопостачання в Ізюм. Перші 500 родин міста вже знов мають в оселях газ. Тільки завчора підключено до газопостачання понад 3 тисячі будинків в Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах Харківської області. Тривають роботи і на інших напрямках. Я дякую кожному і кожній, хто повертає українцям нормальне життя. Продовжуються активні дії на різних ділянках фронту. Дуже тяжка ситуація зберігається на Донеччині і Луганщині. Найважче – Бахмутський напрямок, як і в попередні дні, тримаємо позиції. Загалом на сході і на півдні робимо все, щоб окупанти відчували, у них немає перспектив. Кого б вони не кинули воювати проти нас, це для них завершиться тільки поразкою. Ну, а гражданам Росії, хто не хоче участвувати в цій преступній війні, но кого відправляють на війну, я еще раз напомню об одной возможности. Все, кто сдается в украинский плен, сохраняют свою жизнь. Все, кто продолжает воевать в российской армии или среди наемников, такой возможности не имеют. Украина обов'язково поверне усе своє. Вічна слава усім, хто воює за нашу державу. Вічна шана кожному і кожній, хто допомагає нам долати російський терор. Вічна вдячність усім, хто працює на нашу перемогу. Слава Україні!